Сенсей, що таке радість? Радість – це коли сонечко, дітки посміхаються і всі здорові. Соля, а що таке радість? Радуватися. Радість – це коли ти радієш? Де? Радію, коли вихідні вже. В тебе радість, коли є вихідні дні, так? Де. А чому ти полюбляєш вихідні дні? Тому що можна майно поспати. Поправила одяг. Для мене радість – це коли канікули. Сам! Уроком. Ліна, а що таке радість? Коли ти радієш, коли можна віддихати. Сенсей, а як можна отримати радість? Прийти на тренування айкідо. Я прийшов, мені так радісно, класно. А для тебе радість – це що? Радість – це коли щось добре. Цей дзахо! Цей дзахо! Іч!